Привіт, друзі, крінж, новини цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на телеграм, ставте лайки, коментуйте. У травні 22-го Китай закрив небо для Боїнгів Росавіакомпанії. Китайські авіалінії уникають польотів у розповітряному просторі на нещодавно затверджених рейсах до штатів. як повідомляє Ріутер з посиланням на дані вебсайту FlightAware. та представників галузі китайські рейси нещодавно схвалені Вашингтоном, не літають на дерев. Помічник держсекретаря з авіації та міжнародних справ Петсонг відмовився відповідати на питання, чи вимагала адміністрація Байдена, щоб Китайські перевізники уникали повітряного простору Росії як умову для затвердження чотирьох нових рейсів. Пет зазначила, що поступове збільшення до 12 рейсів для Китаю та штатів є свого роду виваженим темпом, який ми ймовірно побачимо. 12 рейсів на тиждень це лише мала частина з більш ніж 150 туди і назад, дозволених кожною стороною до запровадження обмежень на початку ковіду. Китайські авіалінії та російське небо у лютому два американські сенатори закликали Байдена заборонити китайським авіакомпаніям літати на дерев американськими маршрутами. Росія заборонила американським авіакомпаніям та іншим іноземним перевізникам літати над своїм повітряним простором у відповідь на заборону Вашингтона на російські польоти над штатами у березні 22-го, після того як країна вторглася до України. 18 травня Юздот затвердив новий щотижневий рейс Air China з Пекіна до Нью-Йорка. Новий щотижневий рейс China Eastern з Шанхаю до Лос-Анджелеса, третій щотижневий рейс Xiamen Airlines з Сямені до Лос-Анджелеса, другий щотижневий рейс China Southern з Гунчжоу до Лос-Анджелеса. Рейси рейсик Сідменто Чайна Сорзен були виконані 30 травня. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.